Овен, з якою проблемою і заплутаною ситуацією ви сьогодні не зіткнулися б, але її виразно можна буде знайти рішення. Хоча оточуючи вас люди навряд чи будуть налаштовані співпрацювати з вами, ви усіма силами будете шукати компроміс у відносинах з ними. Сходіть в якусь бібліотеку і прочитайте самовчителі, які допоможуть вам оволодіти знаннями і навичками, необхідні для того, щоб протягнути руку допомоги іншим людям. Тілець. Намагайтеся зберігати відкритість і ясність в спілкуванні з оточуючими вас людьми. Чи будете ви вести якісь ділові переговори або просто спілкуватися ні про що, ви повинні чітко доводити до них всі свої думки. Це допоможе вам запобігти всі можливі розбіжності і непорозуміння в майбутньому. Якщо у вас виникнуть будь-які питання, не бійтеся прямо задавати їх співрозмовникам. Близнюки. Сьогодні ви будете жадати активного спілкування та обміну ідеями з оточуючими. Ви можете зіткнутися з певними складнощами на своєму шляху, але ви цілком до цього готові. Цей день дуже добре підходить для вдумливого і методичного аналізу тих проблем, які періодично виникають у вашому житті. Рак. Сьогодні суперництво з іншими людьми буде заряджати вас енергією та ентузіазмом. І в цьому немає нічого дивного. Подібний азарт завжди покидається вас в період, коли ваше життя починає здаватися вам дуже одноманітним і нудним. Постарайтеся переглянути його і внести в нього позитивні зміни. Лев. Сьогоднішній день чудово підходить для того, щоб постаратися зміцнити свої взаємини з людьми, які поділяють ваші цілі і ідеали. Спілкування з ними допоможе вам досягти помітного прогресу на своєму кар'єрному шляху. Діва. Робота буде віднімати у вас особливо багато часу і сил, і ви частенько будете засиджуватись на ній допізна. Це може створити певні труднощі і непорозуміння в ваших відносинах з рідними, тому частіше додзвонюйтесь з ними і розповідайте їм про те, де ви і чим займаєтесь, особливо в пізній час доби. Терези. Сьогодні вам слід сконцентрувати всі свої думки і увагу на роботі. І ви зумієте досягти ряду дуже непоганих результатів. Ймовірно, вам доведеться зробити над собою зусилля, щоб зібратися з думками. Але ви зумієте це зробити. Скорпіон. Сьогоднішній день чудово підходить для роботи в команді. Ви будете перебувати в дуже цілеспрямованому настрої і не пошкодуєте ні сил, ні часу на те, щоб досягти бажаних результатів. Збирайтеся з думками, і ви зможете розібратися з будь-якими труднощами і проблемами, які тільки виникнуть на вашому шляху. Стрілець. Якщо ваша діяльність пов'язана з нерухомістю, то сьогоднішній день обіцяє вам дуже хороші дивіденди. Якщо хтось із ваших клієнтів ніяк не хотів купувати якийсь будинок, то сьогодні ви нарешті зможете їх переконати в цьому. Ви будете жадати нових відкриттів і вражень, будь-то в подорожі, освіті або любові. Козиріг. Ви будете перебувати в дуже дотепному і кмітливому настрої. Вас відвідає безліч нових цікавих ідей, які вам дійсно необхідно відобразити на папері і зберегти для того, щоб подалі використовувати їх. Можливо, вам вдасться зробити ряд відкриттів і проривів. На роботі цей день вийде для вас дуже насиченим і вдалим. Водолій. Ви володієте природною здатністю дивитися на речі з позитивної сторони. Хоча сьогодні рівень вашої концентрації буде дещо знижений. Ви зумієте зробити цей день відносно вдалим. Постарайтеся провести якийсь час на свіжому повітрі. Сходіть прогулятися по якомусь парку в обідню перерву, а потім присядьте де-небудь злегка перекусити. Риби. Якщо сьогодні вам буде потрібно отримати якісь відповіді від оточуючих, то ви будете робити це не зовсім звичним чином для вас. Можливо, в даному випадку мова йде про якісь громадянські зібрання, на яких ви вирішите провести голосування трохи не в тій формі, в якій ви зазвичай це робите. І більшу частину цього дня ви проведете, обдумуючи ці зміни. Це був астрологічний прогноз. Вдалого дня, на все добре!